Багато років їздимо по різних оздоровчих закладах. Не можемо жалуватися поки що ні на один заклад. І тут нам посовітували поїхати на Чорну Гору, тому що ми тут ще ні разу не були. Ми приїхали сюди, нас зустріли супер. Нас зустріли, прийняли, поселили у домик. Чисто. Причому дуже хочу замітити, що санвузли пристосовані для користування інвалідів. Чисто, все удобно, все зручно, по-українськи. Ну, не знаю, діти не скакалися, нас гарно прийняли. Кому треба було, у нас є діти дуже особливі, яким треба там або блендером відбити. Все на кухні все прийняли, все зробили. Враження? Супер! Мукачівське товариство «Злагода» людей з особливими потребами їздить по Закарпаттю. Подивитися, що світ не тільки Мукачево, світ не тільки ті чотири стіни, де, на жаль, багато хто з людей вимушені перебувати в ньому. Але світ то є більший, то є великий. Ми побували в усіх напрямках. Ми побували в Боснії і Герцеговині на третьому, на четвертому фестивалі інвалідів. Ми побували у Львові, ми побували у Вашарашнамі, у Маріуполі, в Ракові. Це є куточок райський. Тут немає до чого. Ну щиро вам руку кладу на серце. Ну щиро. Це не тільки я. Ви будь-кого. От із хто-хто, а люди з особливими потребами немає, відчувають. І ту незручність. І то непривітне ставлення, але тут не можна до цього ні до чого придрати. Тут абсолютно, ви розумієте, мені навіть не віриться, і любого спитайте з наших, їм не віриться, що таке може бути сьогодні, на цей час. Одним словом, ми в захваті, ми просимо людей, прийдіть самі побачите і зробіть висновки з правдивості моїх слів.